Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо підсумки тижня військові, що минає. З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, доброго вам дня. Доброго дня, студія. Вітаю. Цього тижня знову ж таки сезон бавовни продовжувався. От напередодні буквально сталися прильоти у Бельбеку та в Керчі. Що там сталося і чи щось долетіло, адже росіяни повідомляють, що їхнє ПВО спрацювало на відмінно? Ну, суддя по тому, що вибухи відмічалися і вони зафіксовані відеоматеріалами, я скажу так, що щось, можливо, і ППО, можливо, російське спрацювало, але наскільки ефективно, ну, тут є сумніви, адже щось таки долетіло до землі і щось таки вибухнуло. І це свідчить про те, що ми розширюємо географію бавовни на нові території, власне, на українські території. І я маю таке оптимістичне переконання, що ця географія буде тільки розширюватися і удосконалюватися. Таким чином ми говоримо про те, що і вже підходи до Кримського мосту знаходяться під контролем, під вогневим контролем української армії. Хочу відмітити, що, власне, цього тижня не єдиним Бельбеком і не єдиною Керчу, так, також Джанкої вибухали. Я так розумію, там детонували боєприпаси, правильно все? Так, абсолютно. І боєприпаси, я б сказав, там звернув би увагу на ще одну важливу річ, яка там мала місце, це пошкодження залізничного полотна. А це означає, і навіть сам лідер так званий лідер окупованого Криму Аксьонов заявляв, що вони змушені були припинити залізничне сполучення на тому напрямку на Феодосію. А треба розуміти, що Феодосія, фактично, цей напрямок феодосійський є тою ниткою, яка з'єднує Крим з Керченським мостом. Тобто через цей напрямок здійснюється перевезення основних вантажів. Тобто ми спромоглися, бодай на якийсь час, але вивести з ладу цю важну комунікацію. І це означає також, що ми затруднюємо доставку боєприпасів з Росії до нашого Криму, так? А водночас з Криму і до Херсонщини. Так, абсолютно. Власне, йдеться про те, що ми тепер можемо перекрити такий дуже широкий коридор. Йдеться про Генічеськ, йдеться про Новоолексіївку, про Чаплінку, про Джанкой. Тобто ми у значній мірі ускладнюємо противнику любі маневри щодо переміщення особового складу, озброєння, бойової техніки на цьому напрямку. Тобто ситуація для херсонського групування військ противника стає все більш і більш складною. Гаразд, з Кримом більш-менш розібрались, так? Віримо, що це буде так на постійній основі, але палає і в Білгороді, так? Там теж зриваються цілі склади боєприпасів. Чи це буде тепер теж постійно? Ви знаєте, тут невідомо, можливо, має характер такий демонстраційний вид дій, який говорить про те, що ми можемо дотягнутися не тільки до Криму, а для нас люба військова ціль, де б вона не знаходилася, є законною. Знаєте, я б тут сказав, що ми маємо тут такий собі меседж не тільки для Росії, а й для Білорусі, адже ми зараз спостерігаємо на білоруському напрямку додаткове зосередження сил та засобів, які можуть бути небезпечними для нас у перспективі. От відбуваються оці вибухи просто на постійній основі вже. А скільки взагалі тих складів нам треба знищити, щоб повністю так ускладнити росіянам роботу? Знаєте, це питання дуже відкрите, дуже дискусійне. Єдине, що можу сказати, спираючись на те, що було вже повідомлено, що українські сили мають інформацію про щонайменше 200 потенційних цілей, які можуть бути уражені. І до цих цілей входять і штаби противника, до тих цілей входять і позиції систем протиповітряної оборони, і, власне, склади, і бази, і пункти розміщення особового складу. Тобто більш-менш стаціонарні цілі, які можуть бути уражені. Але ж цей перелік не є вичерпним. Я думаю, що розвідка працює, і до цього додаються нові цілі. Тобто питання стоїть, наскільки в нас вистачить боєприпасів для того, щоб завдавати удари по цих цілях. А нам вистачає зараз їх?
На сьогоднішній день так, вистачає боєприпасів, і я хочу звернути, що останній транш допомоги, який надається Сполученими Штатами, він, власне, передбачає в основному постачання боєприпасів саме для систем залпового вогню і артилерії. Тобто це, що нам потрібно на сьогоднішній день. Звісно, це не весь перелік, нам потрібно дещо більше, але то, що зараз надходить, нам вистачає для того, щоб забезпечити нанесення ударів по визначеним цілям. Пане Сергію, цього тижня Володимир Зеленський зустрічався з турецьким президентом Реджепом Тайїпом Ердоганом. Що ця зустріч нам принесла, чи принесе, точніше, так, у військовому плані? Ви знаєте, це була політична зустріч, і з огляду на те, що писала турецька преса перед цією зустрічю, були такі сподівання, що Реджеп Ердоган виступить таким медіатором і передасть відповідний меседж від Путіна президенту Зеленському для того, щоб спонукати його сісти за стіл переговорів. І, власне, для цього і був присутній також і Антоніо Гутєреш. Тобто він створював такий собі миротворчий фон на тлі цих переговорів. Але, як ми знаємо, самі переговори тривали всього-навсього 40 хвилин. Була досить чітка заява української сторони. І єдине, що було підписано було комюніке про відновлення деяких об'єктів на території Київської області. Власне, йдеться про те, що якщо турецька сторона і мала передати меседж Україні від Росії, вона й той меседж передала, але результати, які б могли втішити Росію, не сталися. І саме тому ця зустріч тривала такий короткий проміжок часу і закінчилася по факту нічим. Гаразд, меседж передали, а нові байрактари? Ну, наприклад. Ви знаєте, байрактари – це вже справа бізнесу. Будуть гроші – будуть байрактари. І на сьогоднішній день ми забезпечуємося цією технікою відповідно до контрактів. Наскільки нам потрібні будуть ще нові байрактари? Безперечно потрібні, але це буде вже залежати від того, наскільки наш військово-промисловий комплекс спромігся забезпечити виконання контрактних умов турецькою стороною. І це жодним чином не впливає на інші види діяльності, адже Туреччина і так отримує просто шикарні бенефіти, якщо можна так висловитися, від цієї медіаційної діяльності. Подивіться, хто є найбільшим споживачем українського експорту зерна – Туреччина. Хто забезпечує проходи, отримуючи додаткову платню за кораблі – Туреччина. Хто спромігся на тлі цього конфлікту здобути певні переваги щодо забезпечення транзиту нафтопродуктів з Казахстану через Азербайджан? Так само Туреччина. Тобто, знаєте, це один з напрямків діяльності, я б, як кажуть, не ставив його на топ пріоритетів. І саме тому Туреччина зараз працює на себе. Вона здобуває всі преференції, які можна тільки, вибачте, висмоктати з цієї ситуації. І саме тому я не переживаю, що ці перемовини, передача цього меседжу від турецької сторони закінчилася невдачею. Власне, це невдача не Туреччини, а це невдача путінського режиму, що нас має тішити. Інша тема, така резонансна, яка цього тижня була піднята, це інтерв'ю Володимира Зеленського «Вашингтон Пост». Так, Володимир Зеленський сказав про те, що про війну, про наступ Росії знали за декілька місяців, але не хотіли оголошувати, щоб не було паніки. Частина українського соціуму сказала, як так, чому не казали. Ви згодні з позицією влади, що не потрібно було про це говорити, аби не нагнітати паніки? Ну, ви знаєте, важко погодитися саме з такими висловлюваннями, що не треба було говорити взагалі. Разом з тим треба бути об'єктивним. Чи, наприклад, в мене було відчуття, що війна наближається? Так, безперечно, було. Чи мали ми можливість щось зробити більше? Так, безумовно, і влада робила щось більше. Натомість, знаєте, створювати такі привід безпорадності, тобто все, війна неминуча, вона так дійсно могла призвести до паніки. Але те, що недопрацювання були,
це є очевидними. Але ці недопрацювання, знаєте, вони є об'єктивними і суб'єктивними. Адже наголошую, що в нашому середовищі експертів і моїх колег ми не сподівалися, що противник сподобиться, якщо можна так, на такі безумні, абсолютно неадекватні бойові дії, які призвели просто до колосальних жертв серед мирного населення. Це виходило за межі військової логіки і військової доцільності. Оці от прориви в сторону Києва, Пеня, прорив через Чернігів. Так, сподівання були, що противник буде здійснювати якісь певні активні дії на Донбасі, можливо, на Харківському напрямку, де вони формували досить суттєві резерви. Але що такі наслідки будуть, ну, вибачте, тут не можна владу тільки звинувачувати, тут кожен з нас має нести відповідну відповідальність, бодай морально, за те, що ми не передбачили саме такого розвитку подій. Я, наприклад, на себе таку відповідальність беру, і я завжди казав, що для мене стало абсолютною несподіванкою те, що противник пішов у такі безглузді, на такі безглузді дії на, через Чорнобиль, через Чернігівську область, не маючи жодного шансу перемогти у цій операції. Знаєте, часто закиди, власне, президенту та команді за те, що за ці 4 місяці команда мало підготовлялась, власне, до війни. Ну, зокрема, не нарощувала кількість боєприпасів. Чи ці закиди, зокрема від Юрія Бірюкова, журналіста військового, чи вони є легітимними, так? Ви знаєте, частково. Нарощувати запаси боєприпасів, наприклад, можна було тільки в один спосіб – продукувати. Якщо Україна не мала виробничих потужностей для продукування цих боєприпасів, то, відповідно, їх не можна було наростити з одного боку. З іншого боку, закупляти боєприпаси для чого? Власне, ми отримували, давайте будемо об'єктивні, ми отримували засоби протитанкової оборони, протиракетної оборони, протиповітряної оборони, і це є об'єктивна реальність. І в якій кількості, якій якості потрібні нам були боєприпаси, питання досить спірне. Знаєте, дуже легко сказати, Україна не закупляла боєприпаси. Які боєприпаси? Для чого? Для виконання яких завдань? Адже це все гроші, гроші і ще раз гроші. Я б закинув владі, підкреслюю владі, без акцента на діючий політичний режим в Україні, що ми не розгортали сили територіальної оборони. В мене, наприклад, є той самий приклад Польщі, яка, вивчивши уроки 2014 року в Україні, вже в 2015-му почала створювати сили територіальної оборони, наростивши їх на 2021 рік до 56 тисяч. І ці сили територіальної оборони просто блискавично і високоефективно спрацювали під час мігрантської кризи. Ми ж спромоглися почати формування сил територіальної оборони, тільки оголосивши про цю задачу в січні 2022 року, що, власне, можна розцінити як один з актів підготовки до відбиття агресії з боку влади. І це не можна ігнорувати. Природньо, що ми не могли досягти таких певних результатів, і тому ми зустріли цей удар у такий спосіб. Знов таки, чому саме так? Ну, давайте будемо говорити відверті. Та кількість, якість і композиція противника, яка створювалася на наших кордонах, ну, викликала певне занепокоєння, але знов таки підкреслюю, у військовому середовищі ну, люди мали певні сумніви, що у такій кількості і якості противник спроможеться наступати саме в ці дати. Тобто розмови йшли про більш пізній період, приблизно десь район кінця квітня місяця, і виходячи з цього, і проводилися відповідні заходи. Крім того, говорити, що не готувалися, не можна з огляду на те, що і війська були виведені в районі бойового зосередження, і уточнення було наявності резервістів вже безпосередньо перед бойовими діями. І ми вивели практично всю авіацію, тобто противник наніс удари вже по пустих місцях. Тому сказати безапеляційно, що влада не готувалася, не можна. Реагувала недостатньо? Погоджуюсь. Зроблено було недостатньо? Погоджуюсь. Але, знаєте, давайте поставимо себе на те місце, де ми були в той час, і подумаємо, що б ми могли зробити в цей час, маючи певні економічні і політичні важелі для цього. Гаразд, більш такої позитивної теми. Сергій Притула привіз супутник. Що це нам дає, що це за супутник?
Ну, не привіз супутник, а отримав дозвіл, вірніше, купив абонент, якщо можна так, так сказати, так, на використання американського супутника. Тобто ми отримуємо ще додаткове джерело інформації, яке дозволить нам, знаєте, більш точно встановлювати цілі для наших хаймерсів, для нашої артилерії, для нашої авіації. Тобто це, знаєте, розширює спектр завдань, які зможе вирішувати українська армія. Зараз ми, ну, скажімо так, залежимо в більшості від поставок інформації від наших західних союзників. Але будь-який аналітик вам скаже, що інформація є достовірна, якщо вона отримана з трьох незалежних джерел. І отримуючи таке додаткове джерело, ми можемо просто уточнювати і коригувати цю інформацію задля більш ефективного використання нашої зброї. Тобто загалом це позитивна новина і, до речі, це треба було зробити значно раніше. Чи Росія має аналоги таких супутникових знімків, які зараз буде мати Україна? Теоретично так, не будемо забувати, що Росія є одною з провідних, ну, щонайменше була одною з провідних космічних держав, і її мережа військових супутників є досить потужною для того, щоб забезпечити отримання такої інформації. То, що вони не вміють їми користуватися і наносять удари по цивільних об'єктах або по місцях, де колись десятиліттями тому знаходились якісь військові об'єкти або потенційно військові об'єкти, це вже інша справа. Але так, технічно Росія має такі спроможності зчитувати і обробляти таку інформацію. Не менш оптимістична новина цього тижня – це знищення в Попасній бази вагнерівців. Чи у вас є дані, скільки загиблих їх, чим стріляли? Знаєте, ну, виходячи з того, що навіть наш генеральний штаб переконливо просить не розповсюджувати додаткову інформацію про засоби знищення противника, я б хотів зосередитися і на тій втішній новині, що загинуло достатньо багато найманців, перш за все. А найголовніше, і це підтверджують російські джерела, загинули деякі з заступників Пригожина, що тішить мене ще більше. Треба розуміти таку справу, що Вагнер, компанія ця, це, ну, по суті своєї, хай і контролюється державою, але залишається приватним підприємством. І якщо в Збройних силах Російської Федерації знищення, припустимо, такого штабу, ну, призводить до певних таких, ну, не гараздів, я щоб так сказав, або ускладнень, але це може бути швидко відновлено за рахунок резерву офіцерів, яких достатньо в російській армії, які можуть просто бути відкомандировані до цього. То у випадку з Вагнером ми маємо ситуацію, коли знищення такого рівня штабу у значній мірі ускладнює взагалі операційну спроможність цієї компанії. Так, хай вона підпорядкована російській армії, хай вона діє разом з російською армією, але поставки і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів, озброєння, боєприпаси здійснюються все ж таки по окремій лінії. І от цей ланцюжок був розірваний. Наскільки швидко вагнерівці будуть спроможні відновити специфіку своєї діяльності, сказати дуже важко. Але в будь-якому випадку зруйнована командна структура цієї організації, або їй завдано досить серйозних збитків, скажімо так. Це потребуватиме відновлення. Таким чином ефективність вагнерівців на певному етапі об'єктивно знижується. І коли вони відновляться, 100% сказати надзвичайно складно. Саме тому така новина так є оптимістичною. І це ще раз свідчить про те, що наша розвідка і вогневі засоби навчилися ефективно вражати противника, незалежно від дальності знаходження. Тобто щонайменше на окупованій території противника, на окупованій території України противник не може почувати себе в повному спокої. Можливо, маєте якусь інформацію, чи свіжу, чи додатково щодо самого куратора Вагнера? Це Пригожин, кухар Путіна. Чи він знищений, чи він поранений? Ну, за моїми даними, то, що я спілкувався з колегами, він не ушкоджений, але треба розуміти, що в даній ситуації одна людина, так, вона є таким символом цієї організації, але організація понад усе, тобто тільки організація може
створити якісь певні складнощі. Одна людина, хай сам Пригожин, хай сам кухар Путіна, але він є просто особою. І для того, щоб відновити потужності цієї контори, вибачте, потрібен буде час. Також такий слух, скажімо так, це не підтверджена інформація, що цього тижня керівники російського війська, які перебували в Херсоні, залишили місто. Наскільки це правдиво? Так, ви знаєте, це є правдивим. Є інформація про те, що командні пункти 49-ї армії перемістилися на лівий берег Дніпра. І знаєте, я б тут от хотів сказати, що я не розділяю таку відчайдушну ейфорію, яка поширюється часом в наших соцмережах, хоча ця новина є позитивною. І про що це може свідчити? Якщо противник планує, ну це основи оперативного мистецтва, якщо противник планує наступальні дії, то природно, що його командні пункти мають виноситися трошки вперед, іти за військами, що наступають. Тобто вони мають знаходитися десь на відстані 15-20 кілометрів від переднього краю, для того, щоб забезпечити стійке управління військами. І це має сенс. Якщо ж ми говоримо про оборону, тобто якщо противник вирішив перейти до оборонних дій, знаходження таких командних пунктів на такій відстані 15-20 кілометрів від лінії фронту є просто недоцільним, об'єктивно недоцільним. Таким чином я можу зробити припущення, що йдеться не про панічну втечу російських окупантів, це буде наступним кроком нашої бойової діяльності. А йдеться про те, що противник усвідомив свою особисту неспроможність проводити наступальні бойові дії, і він вирішив перейти до системи оборони. Тобто таким чином він переводить командні центри, командні пункти для того, щоб забезпечити саме цю систему оборони. Що має нас тішити? Тобто загрози Миколаєва на сьогоднішній день, окрім цих терористичних обстрілів, немає. Тобто противник відмовився від ідеї просування як в сторону Миколаєва, так і в сторону Кривого Рога. Але він переходить до оборонних дій, що потребуватиме від нас додаткового зосередження сил, засобів, ресурсів. Тому що штурмові дії або наступальні дії носять трошки інший характер, ніж ті оборонні дії, які ми вели до цього часу. Ситуація складна на Запорізькій АЕС. Що там відбувається зараз? Ви знаєте, на Запорізькій АЕС, якщо так не вдаватися в подробиці, ми маємо ситуацію, коли окупанти взяли в заручники ядерний об'єкт. Що з цим робити, не знає ніхто, тому що такого не було в історії людства, щоб окупаційні сили брали ядерний об'єкт в заручники і намагаються шантажувати світову спільноту діями на цьому об'єкті. Зрозуміло, що Україна ні за яких обставин не буде наносити ніяких вогневих ударів по цьому об'єкту, то розуміючи і усвідомлюючи відповідальність за всі негативні наслідки таких діянь. А Росія тероризує не тільки Україну в даному випадку, а й весь світ, розміщуючи на цьому об'єкті озброєння, бойову техніку, розміщуючи там персонал. За різними даними, там знаходиться до 500 бойовиків або російських військовослужбовців, і наносячи такі, знаєте, демонстративні удари, які потім інтерпретуються як удари української армії. Ну, по-перше, українська армія, якщо б наносила такі удари, вона б наносила їх трошки в іншій якості, іншими засобами і більш точно. А по-друге, такі удари є, знаєте, таким намаганням роздмухати вогонь інтересу світової спільноти задля того, щоб примусити Україну, бодай в такий спосіб, якщо вже, як ми з вами з'ясували, з Туреччиною не вдалося сісти за стіл переговорів, тому що путінські генерали усвідомлюють неспроможність свою вести якісь активні бойові дії на сьогоднішній момент на території України. Чи ця історія може перерости, якщо не в другий Чорнобиль, то в Фукусіму? Ви знаєте, дуже важко сказати. Я, наприклад, чомусь маю переконання, що потенційно так, така загроза існує, але в реалії, виходячи з того, які задачі або які потреби має Росія на цьому напрямку, а саме потреба в забезпеченні електроенергією Криму, тому що ми знаємо, скільки разів відпадали кримські енергетичні хвости,
у окупантів. І виходячи з самої специфіки цієї споруди, тобто вона створювалася з урахуванням можливих бойових дій в тому числі, я маю певні сумніви в тому, що противник все ж таки наважиться на здійснення відкритих провокацій. Це другий. Ну і третє, треба розуміти, у разі виникнення такої проблеми, у разі створення такої аварійної ситуації, противник таким чином прирече на безумовну загибель тисячі своїх військовослужбовців, які знаходяться як в зоні Херсонської області, Запорізької області, на правому, так і на лівому березі. Тепер перейдімо до Донбасу. Там в Пісках тривають бої, хоча росіяни повідомляють, що вони вже захопили давним-давно місто. Чи тримаємось ми ще там? Ви знаєте, достеменно є інформація про те, що противнику вдалося зруйнувати укріпрайон, який знаходився в Пісках. Це результати його титанічного в обках діяння протягом останніх двох місяців. Тобто треба розуміти, що проти артилерійського молоту жодна споруда витримати не може, тим більше, якщо цей молот б'є протягом пари місяців. Тобто там наші укріплення просто фізично знищені внаслідок безперервних артилерійських і інших вогневих ударів. Наші війська знаходяться на околицях Пісків, намагаючись втримати ситуацію. Але об'єктивно так. Ми практично втратили те місце, яке колись називалося Пісками або укріпрайоном Піски. Гаразд. ГУР повідомили, що мають перехоплення російських військових, і в них паніка, адже, мовляв, 24 серпня, на День Незалежності, буде великий наступ України на Росії, і вони деморалізовані. Чи так це, чи це правда? Ну, відповідно паніки, ну, ви знаєте, я далекий від думки про те, що всі російські війська повністю деморалізовані, чи відчувають вони певні складнощі у своєму забезпеченні, так, безперечно. Чи втомлені вони, так, безперечно. Чи можемо ми сподіватися на певні активні бойові дії українських збройних сил? Так, безперечно. Але казати, що все, завтра противник підніме руки і буде тікати, ну, я б такого не робив. Тобто, незважаючи на те, що ситуація для противника складна, і вони не очікували такого розвитку подій, натомість вони ще продовжують, ще мають можливість продовжувати бойові дії, про що, власне, і свідчать такі активні атаки і на Бахмутському, і на Мар'їнському, і на Пісковському, і на Авдіївському напрямку, і намагання вести розвідку боєм на інших напрямках, зокрема на Херсонсько-Миколаївському напрямку, і активізація, очікувана активізація бойових дій, зосередження додаткових контингентів на Слов'янсько-Сіверському напрямку. Натомість доводиться чути в нас так, що 24 числа точно будуть масові прильоти. Такий настрій був схожий, як 9 травня чи на День Конституції. Чи потрібно особливо хвилюватися до таких провокацій? Ви знаєте, я можу прогнозувати певне збільшення інтенсивності нанесення ударів, кількості нанесення таких ударів, тому я дуже прошу кожного нашого громадянина, кожного українця серйозно відноситися до сигналів повітряної тривоги і вживати всіх можливих, а можливо і неможливих заходів для того, щоб берегти своє життя і здоров'я, що є надзвичайною цінністю для самих наших громадян, так і для всієї нашої держави. Тому що кожен, хто зараз знаходиться на території України, по факту герой. І тому життя кожного такого героя є безцінним. Ще раз кажу, чи буде там якась страшна навала, я маю певні сумніви. Чи буде збільшення кількості повідомлень про повітряну тривогу? Безперечно. Чи може бути більше прильотів? Безперечно. Тому дуже серйозно до цього відносимося, але не панікуємо. Ну, знаєте, я в такому випадку згадую, що 24 лютого противник завдав супермасованого удару, який вилився, якщо не помиляюся, в 132 прильоти ракет. Я маю певні сумніви, що противник сьогодні зможе організувати таку ж кількість ракет, але це не виключає вірогідності і загрози того, що противник навіть з меншою кількістю засобів ураження, але буде намагатися вдарити по території України.
Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову. Це був Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Спокійних нам вихідних і неспокійних у Бєлгороді і інших. Дякуємо. Дякую.